Мир вам! 6 травня 2021 року, гарний день, сонячний. Я після зустрічі вийшов на природу і глянув на те, що навкруги, де пташки і рослини, і зелень, багато трави. Згадав, що Ісус проповідував в місцях, де було багато трави, і Він сказав: «Сідайте». Він там їх вчив, потім і кормив багато. Дуже приємно дивитися на природу, яка навкруг нас, на все, що створив Бог. Коли Він все створив, то сказав: «Дуже гарно, хорошо весьма» в російському перекладі. Нехай Господь допоможе нам бути вдячними за все, що дає Господь, за те, що ми бачимо навкруги, і за траву, і за дерева, і за квіти, і за птахів чи звірів, яких ми, можливо, зустрічаємо, які навкруги нас, які радують. Нехай Господь допоможе нам бути вдячними тобі, йому, славити Його завжди. Бажаю всім благословенного дня, бажаю, щоб де б ви не були, яка природа вас зараз не оточувала, щоб ви роздивилися і подякували Богу, який це все створив. І поселив вас там, де ви є. Коли Адам був в Едемському саді, то Бог його поставив там працювати, охороняти. Сьогодні нас десь Він поселив. Ми дякуємо Богу за красу, яку Він показує нам, що ми можемо насолоджуватись, і нехай Він допоможе нам виконати Його волю в цей день. Бажаю всім прекрасного, благословенного дня, рясних вам Божих благословень.